Затримали на хабарі. Лікарка з Хуста може сісти на 10 років за 400 доларів. Медпрацівниця Хуської райлікарні пообіцяла вирішити питання про надання довідки про групу інвалідності за таку суму. Про це інформує прес-служба прокуратури Закарпатської області. Викрито при одержанні 400 доларів неправомірної вигоди одного з медпрацівників Хуської районної лікарні, яка до того ж є ще й працівником медико-соціальної експертизи. Тобто тої комісії, яка видає довідки про інвалідність. Саме за це медпрацівник за попередню інформацію вимагала і отримала 400 доларів неправомірної вигоди від одного із закарпатців за те, щоб надати йому довідку про інвалідність. Затримували медика працівники слідчого відділу прокуратури Закарпатської області спільно з співробітниками відділу боротьби з корупцією та організованою злочинністю ОСБУ в області. Наразі вирішують питання про оголошення лікарю підозри у вчиненні кримінального правопорушення.